Життя прожити – не поле перейти, говорить народна мудрість. Це дійсно так. Інколи доля готує для нас непрості випробування, всілякими способами пробує зламати. В такі хвилини дуже важливо, щоб поруч була хороша людина, яка подасть руку допомоги. На такі роздуми мене наштовхнула поїздка в село Красне Гусятинського району. Цей мальовничий куточок Тернопільщини має чим похвалитися. Тут є чудові старовинні храми, красива природа, але найважливіше його багатство – це люди, невгамовні сільські трудівники, які підтримують та допомагають одне одному. В селі Красне сталася приємна, неординарна для всіх подія. Родина Надія та Андрій Глядиків створили прийомну сім'ю, взяли під опіку троє дітей – Віталій, Мар'янка і Ромчик. На зустріч із ними наша знімальна група завітала у дитячий садочок «Сонечко», в якому виховується двоє з цих дітей – Мар'янка і Ромчик. Віталій уже школяр, а всього в садочку 14 дітей. Подія ця цікава, неординарна тим, що зараз не кожна сім'я дозволить собі взяти під опіку троє дітей, приділяти їм тепло, ласку, свою любов. Оскільки часи, знаєте самі, що зараз важко сім'ям молодим, але пані Надія і пан Андрій взяли на себе таку сміливість, стали першими в нашому селі, які взяли під опіку тих троє дітей. Це ж стало початком тої доброї справи, благодійної такої справи. І я думаю, що цей почин стане не тільки в нашому селі, але й в районі знайдуться сім'ї, які зможуть взяти таких дітей і принести тим дітям радість і свою любов. Особисто пані Надя давно мріяла про таку сім'ю, але до сьогоднішнього часу в неї просто, як кажуть, не було такої підтримки і в районі, і село не так підтримувало. А зараз, коли районна влада почула, особисто Надія Андріївна і адміністрація почули про такий почин, вони допомогли як і матеріально, так і духовно підтримали цю сім'ю. Вони вже, Надія Андріївна в нас вже частий гість в нашому селі. І ви знаєте, мені дуже приємно, бо це не в кожному селі приїжджають такі гості до нас, як до мене, досить часто, за 2 роки, то Надія Андріївна, певно, що кожних 2 місяці в мене є в селі з делегацією і відвідує родини, які в нас є сім'я ще таких молодих людей, які народили в свої неповні роки, народили 2 діточок, 2 нят, 2 хлопчики, Петрика і Павлика, а також і родину пані Наді. І я думаю, що якби не підтримка і особисто Надії Андріївни, і взагалі районної влади, і то пані Наді було б важче такий крок зробити. Я ще пам'ятаю, була маленькою, і як дитина, то ті спогади згадую постійно, коли ми стареньким допомагали, коли ми щось хотіли зробити, як діти, і так вчили мене. Певно, то я так вихована, видно, я так є, і я дякую Богу і своїм батькам, що такою я народилась і такою мене виховали, і певно, ніколи іншою я не стану. І ви знаєте, ну зараз я, звичайно, голова районної ради, я десь, кажуть, представник влади, однозначно, але всі мої, скажімо, думки, всі мої помисли, всі мої справи націлені на те, щоб всього-всього був результат. А те, що я так переймаюся долями тих людей, які потребують допомоги, та це, чесно кажучи, нічого дивного тут нема. Ось ті всі, хто тут сьогодні зібрався, люди, вони такі само щирі, вони так само на перше місце ставлять, мені здається, добро і любов. Тому що тільки на цьому ґрунтується життя. Тільки на любові, на добрі, на такі, знаєте, ну, якісь, можливо, життєлюбстві, якщо можна так сказати, можна зробити те, що називається життям. Саме головне в цьому житті, щоб жодна людина ніколи не загубила себе ні в чому. І якщо дехто каже, що немає роботи, нема чим зайнятися, це абсурд, є чим зайнятися. Та навколо стільки людей, які потребують твого доброго слова, твоєї підтримки, і ще живеться їм важче і тяжкіше, ніж комусь. Головне – хотіти цього. І те, що ми сьогодні чули, Марія Данилівна сказала, так, Красне село, воно, як і всі багато сіл в нашому районі, воно унікальне, мабуть, тим, що тут якраз є ті люди, які просто перенасичені добром, перенасичені отою любов'ю до тих, кому вони хочуть це зробити. І коли в нас перший раз постало питання створення нового будинку сімейного типу, і саме пані Надія з своїм чоловіком Андрієм хотіли і хочуть це зробити, і ми ще втілимо в життя і цю нашу недалеку мрію, ми
ми почали думати і робити ті кроки, перші, що нас би спонукало до цього створення. Потім ми побачили, що можна зробити і врятувати одну сім'ю, і вони це зробили, допомогли. І зараз, ви знаєте, якщо декому хотілося казати, що чи то до виборів, чи то після, та немає значення коли. Добро робиться кожного дня. І мені здається, воно ціло поняття цілодобове, і зміст його не залежить від того, до якої події ти це робиш. І коли ти приїжджаєш і щиро знаєш, що як це так, коли там день народження тої дитинки, хочеться приїхати привітати, хочеться подзвонити по телефону, хочеться сказати добре слово. Ну ви самі були свідками, не бігли б ці дітки до нас, так? Притом не тільки до мене там чи до когось іншого, а до всіх нас. Ми часті гості дійсно тут, ми хочемо допомогти. І не просто там приїхати, погладити по голівці все, а реально вивчити ті проблеми, які є, реально підключитися. І навіть такий, знаєте, стимул, запитую, бо я хрестила старшого Віталіка, ми зараз його познайомимося, він школярик, він 10 років, у лютому йому буде. А от він і є, от він мій школярик, моє сонечко. А він прийшов, привіт, я якраз про тебе розказую. І я кажу мамі Наді, кажу, як там мій Віталік вчиться? Та каже, нічого, старається. Я кажу, нехай старається, то що Миколай прийде, він же знає, що Віталік хоче, а скоро день народження в лютому, тому треба. Вони поговорили, він каже, так, добре, ти правда там слово будеш гарно вчитися, правда? Будеш старатися? А тепер от він вам сам потім розкаже, як йому в школі, тому що нам це цікаво. Так само, як от мої діти, мої онуки і будь-кого з присутніх, нам так само, а тим більше доля цих маленьких діток, які вони щирі, які вони лагідні, заради цього треба жити. І все, що робиться поза нашими спинами, і те, що сіє негатив, воно хай відсівається. Я маю 5 похресників, це в мене хлопчик 6, одна дівчинка, всі решта хлопчики, але це особлива така мій обов'язок, особлива місія, мені здається, тому що я знаю, що ми допоможемо цим діткам, і вони щиро в це повірили, і хочеться бачити їх щасливими, як і всіх-всіх діток, всіх наших маленьких українців. Віталік, будеш козаком? Так. А то було 6 років тому. Ми постійно так виписуємо газети і читаємо. І от в вільному житті чи в свободі, бо ми виписали то і то, пише, візьми дитину в свою родину під час різдвяних свят. Ну і ми так рішили, і син мій за то, щоб ми взяли, ми поїхали в Коропець, з Коропця нас відправили до Тернополя, говорять, перш треба в Тернопіль, Гусятин, а тоді в Коропець. Ну ми зібрали всі бумаги, які, і взяли ми, на той час було двоє хлопчика і дівчинку. І так 6 років ми беремо тих дітей. Ті діти вже повертали, вже великі стали діточки. Ну, перше, не такої було можливості, що ми взяли на постійно їх до себе. Розумієте, ми тим дітям щось до сьогодні помаємо. Один хлопчик Антон Курявський, то він до нас приїжджає, він говорить, можна, він перше все думав, каже, а що, як я закінчу школу, куди я подінуся, дитина? Я говорю, будеш приїжджати до нас, ти будеш так, як мій син. І він донині до мене приїздить. Ну, а тих діточок ми вирішили, я взагалі хочу багато, ну немає де, я б їх всіх забрала. Якби в мене була така хата здорова, як школа, я б всіх забрала дітей, я дуже тебе люблю. Батьківство – найкращий і найцінніший подарунок Всевишнього. Однак не завжди люди готові його прийняти і часто роблять помилки, через які потім розкаюються все життя. Однак варто пам'ятати, що Господь не дає випробувань, які нам не під силу подолати. У сім'ю Вейків Лелека прилетів дуже рано, та й сім'ї на той час як такої ще не було. 16-річна Марійка та 17-річний Юрій неочікувано для себе з'ясували, що стануть батьками. Однак завдяки любові та підтримці рідних місцевої влади вони зробили правильний вибір і зараз виховують чудових близнят Петра і Павла. Не думала, що до 40 років стану бабцю, але бабцям бути ще треба щастя мати. Дай Боже, як то каже, всім такого дочекати. Маю сина, маю невістку, дуже добра дитина, все, що скажу, все зробить. Ну так все стало, в житті всіляко буває, як то каже, йому 17, їй 17, породилися діти, діти зробили діти, але дай Боже, щоб було здоров'я і щоб вони мали мудрість і терпіння, щоб ті діти вигодувати. Не знаю, наразі справляюся, як тато сі справляє, так мама сі справляє, тато зараз даний час на хаті, бо придбали будинок. Дякую Богові, що послав такі файні нам діточки, мої правнуки. Хай вони здорові ростуть, молоді, хай, каже, мають терпіння, і хай між ними панує мир, злагода і любов. Хай сонечко їм завжди світить у віконці, каже. І що, хай їм Бог посилає найбільше здоров'я, а всім вам дуже щиро дякую за ваші, каже, відвідини, каже,
так, як Бог приказав. Ми всі тут, хто присутні, причетні до цієї приємної, це дійсно, це не подія, це певне свято. Я сьогодні дивлюсь на очі бабусі, однієї прабабусі і бабусі, які вони вже за маму мовчу, яка світиться прямо любов'ю і ще щирістю до цих таких, ну це голуб'ятка маленькі, такі гарнесенькі наші Петрик і Павлик. І дійсно, все позаду, все пройшло. Головне, що вони разом, що сім'я міцна, що ростуть такі два козаки гарненькі, два такі потенційні наші громадяни України, якими ми радіємо з того, що є. Придбали, вони мають сім'ю, вони мають родину, вони мають те, чого, до речі, не всі мають. І прабабусю, і прадідуся, і бабусю, і маму, тато, друзі, колеги, і всі небайдужі люди, які дійсно допомогли в цьому. І в кожному найменшому населеному пункті Гусятинського району є люди, про яких треба дбати, яких треба підтримати. Ми стараємося це робити, і я думаю, що це і є оте зобов'язання, те служіння влади, яке вона повинна робити. Вона повинна служити тим людям. Вона повинна виконувати це не тільки тоді, коли якось йде щось. Це не повинно бути ні піаром, це повинно бути обов'язком в серці. Розумієте? Розуміти це і серцем, і розумом, що ти покликаний робити. Щоб ці дітки отак гарно посміхались і йшли до бабусі, йди до бабусі, сонечко. Так що ось бачите, як ми гарно працюємо. Оце саме головна дяка, мені здається, чи за я б сказала так, ну я люблю свою роботу, я вже говорила. І мені здається, що ну нічого не треба, ніяких слів подяки, нічого. Подивитися на ці посміхнені оченята, на цих здорових хлопчиків, на цю гарну сім'ю. Це моє сонечко, моя ляля. І що ще треба, скажіть? Ну оце задоволення від життя, від роботи, однозначно. Та мені тут дуже добре. І дякую своїй свекрусі. Ба. Ці 7 січня вони приїхали сюди до нас. Дітям дуже маленькі. Два, каже, ангелочка на ліжко поставила. І я гризла тільки одним. Щоб Бог дав здоров'я, щоб не була така зима кавалерська, хата висока, а діти маленькі. Ото я тим гризлася, щоб ну, Бог дав вижити. І Бог допоміг. Ці діти під постійною опікою районної і місцевої влади, оскільки батьки неповнолітні та матеріально не забезпечені. Можливо, було дивно, як такі молоденькі люди можуть справитися з маленькими дітьми, але якби не допомога оточуючих, нерозуміння їхніх рідних, і бабусі, і прабабусі, і прадідуся, і взагалі і районна влада, і всі оточуючі помогли молодій сім'ї. І на сьогоднішній день ми бачимо результат нашої доброї справи, тих прекрасних двох ангеляток Петрика і Павлика, які названі на честь нашого храму. Далі наша дорога пролягла до місцевої школи. Для того, щоб дитина відчувала себе щасливою, необхідно, щоб щасливою, необхідно, щоб всі оці складові в неї були в гармонії. І фізична складова здоров'я, і психічна складова здоров'я, духовна і соціальна. Тоді дитина буде почувати себе в суспільстві на певному щаблі свого розвитку. Приходячи у школу, діти, ми починаємо виховувати їх, адже сім'ї бувають різні. Бувають сім'ї, де батько, матір принижує і так далі. Ми на це не зважаємо, а виховання проводимо з дітьми із чистого листа. Насамперед, ми повинні виховати дитину, щоб вона не була егоїстичною, щоб вона не була жорстокою, щоб в неї були моральні якості більш-менш на нормальному, високому, можна сказати, рівні. Тому що генетично задатки передаються, генетичні задатки – це ті, які відповідають за навчання дитини. А виховання – це наша робота, наша кропітка робота, робота спільна і школи, і сім'ї, і громадськості. Наші діти є такі, які мають батьків за кордоном, і тому ми повинні особливо звертати на виховання їх увагу, особливо, тому що ми повинні пройнятися їх душевною біллю, коли їм важко, і вони повинні обов'язково звернутися до тої вчительки чи вчителя, який є авторитетний, якому вони довіряють. В цьому селі панує любов та злагода завдяки згуртованій церковній громаді. Люди приходять до храму, адже тут знаходять спокій та добру науку і пораду. Дорогу до Бога, от я як священник, бачаю в співпраці, знаєте, з своїми парафіянами. Бо от церква, ми зібралися тут в гарній церкві, але це церква – це тільки є будівля. А от сама церква в прямому розумінні – це є ми, це є парафіяни, це є вірні, це є Божий люд. І тому оце є церква. І якщо буде співпраця
між духовенством, між вірними, між навіть і владою. Влада – це теж люди, ми їх вибираємо, ми фактично, в неї є слуги народу і слуги Божі. І тому якраз от я хочу сказати, що можу похвалитися, що тут на рівні місцевої влади ми, знаєте, також налагодили таку добру співпрацю із місцевим головою Марією Данилівною. Вона мені дуже допомагає в організації, особливо от вона сама жителька села Козини, зараз був там храмовий праздник. Дуже багато вона, майже як старша сестриця там, знаєте. І це, власне, якраз є ота її така, можна сказати, активна допомога для того, щоб співпрацювання, співпраця між владою і церквою. І це є якраз ота активна громадянська позиція, активна християнська позиція для того, щоб відроджувати, для того, щоб ота дорога до Бога була для всіх нас відкрита. Ну, і я знаю, що, наприклад, і на рівні навіть районної влади, то також Надія Андріївна у нас сьогодні, знаєте, вже можна сказати, не такий, що там рідкий гість, бо вона була багато разів в нашій церкві і відвідувала нашу церкву під час от було в нас храмовий праздник Петра і Павла, була вона в нас, зробила також, і, ну хоч то, кажу, можна сказати, не хвальба, але це є факт, що це вона зробила і таку гарну і допомогу матеріальну на нашу церкву. Так само і коли в час хрестин, от коли вона була хресною мамою, коли ми хрестили недавно прийомних дітей, подружжя Міськових, це також похвально. Я тоді ще й наголошував, що власне, що це має бути не тільки в цей, знаєте, в той день, коли стають хресними, а хресні – це є на все життя. І особливо дійсно приємно, що, знаєте, в особі таких, не тільки Надії Андріївни, а інших хресних, знаю, багато там є таких гарних, порядних людей, які будуть старатися отим дітям, тим дітям, які вони вже їм поручені через те, що вони стали їх хресними, що вони тим дітям будуть в майбутньому допомагати. Життя як свічка. Хтось її запалює, хтось оберігає, у когось вона ледве живріє, у когось горить яскраво, зігріваючи тих, хто поруч, роблячи світлим сьогодення. Можна тихцем тліти, позбавляючи себе радощів, дарувати людям свою любов, своє тепло. А можна, ділячись з іншими, здобувати ще більших скарбів для душі, для серця. Пригадуйте свої дитячі роки, як часто у вісні і наяву приходила до нас казка. І, напевне, була вона світла, мріялося про хороше, добре. А тепер, коли ми стали дорослими, так просто, так реально подарувати казку комусь із теперішніх маленьких мрійників, чи то рідній кровиночці, чи тому, кого доля обділила родиною. Дарувати їм казку просту, буденну і здійснену. Можливість почуватися потрібним у цьому світі. Мати, кому говорити такі прості і такі високі слова – мама, тато. Долучитися до значимого, прекрасного дійства творити людину. Адже кожна дитина – то скарб, вона є унікальною і талановитою. Треба тільки попервах допомогти їй нести оту свічечку життя, якою виросте, якою стане і нам потім відгукнеться. Бо держава – то ми з вами і сьогоднішні, і вони – дітки завтрашні. Ну, от бачите, який гарний насичений сьогодні день. Він трошки похмурий, трошки осінній, не трошки, а таке добре. Але я думаю, що кожному з нас сьогодні на серці тепло. Тепло від того, що ми побачили, що ми почули. А саме головне, я, наприклад, особливо вражена тим, що мені вдалося сьогодні побачити мого похресника Віталіка. Він довго чекав мене, тому що по телефону ми спілкуємося частіше, а бачимось трошки рідше, а тим більше трошечки з графіку були вибиті деякі мої такі чергові дні. А сьогодні ви всі були свідками, як в одному нашому прекрасному селі Красне. Які гарні люди, які ростуть гарні дітки, які сім'ї, які люди. Оце істинно патріоти, це ті, що люблять не тільки свою батьківщину, а й тих, хто в них народжується і виростає. Ви бачили сім'ю Глядиків, Надію і Андрія. Ну, Андрій, з Андрієм ви не познайомилися, але це чудовий тато прийомних дітей. Ви бачили тих діток із їхніми щирими усмішками, із їхнім бажанням, щоб їх пригорнули, щоб їх приласкали, щоб їм сказали ніжне тепле
слово, багато не треба. І кожному з нас, певне, в житті багато не треба. Треба, щоб нас розуміли, щоб нас любили, щоб нас просто цінили за те, що ми є. Чим бабуся, чи мама, чи просто подруга, чи колега. І я хочу побажати всім людям, абсолютно всім, звичайно, хто працює, скажімо, як називають, хто люди, які працюють держслужбовцями, чи при владі, чи просто люди, які живуть і надіються на цю владу, щоб насамперед вони випромінювали такі промінчики добра і щастя. А що таке щастя? Таке важливе філософське питання. А щастя багато, щастя це просто коли тебе є близькі, рідні люди, яких любиш ти і які люблять і цінять тебе. І більше, мені здається, для цього не треба. І моя робота як голови районної ради, звичайно, я можу сидіти, як мені часто кажуть, від каденції до каденції, нікому не переходити дорогу, нікому не наступати на п'ятки, але я зовсім іншої стихії, я зовсім інша людина. Я люблю, коли я приношу хоч невеличку, але потрібну допомогу. Бодай порадую, якщо конкретним ділом, хоча це дуже рідко буває, що щось не виконується. В будь-якій ситуації це є тепле слово, це є підтримка, це є порада. Не виконуються тільки ті, наприклад, важливі справи, які десь на високому державному рівні треба вирішити. Але в межах своєї компетенції я завжди йду на зустріч людям. І я, скільки себе пам'ятаю, я завжди любила, люблю і буду любити тих, хто біля мене рядом. І ця робота, це, мені здається, вона мене робить більш впевненою, сильнішою, мудрішою, тому що я тут проявляюсь вся така, як я є. А я є мама, а я є бабуся, ось моя сонечко підійшло, закінчив уроки. Ага. Молодець. І от, як бачите, це тоді, коли тебе не просто ти стоїш і прийшла сюди, може, там для того, щоб ви записали, або хтось почув. Ні. Дитина хоче, дитина Хрещенку любить, дитина чекає Хрещенку. І я рада, що я цій дитині потрібна. І потрібна своїм дітям, своїм онукам. І я думаю, що ще не одній людині, навіть у себе в Гусятницькому районі. І горжусь тим, що я живу в такій прекрасній державі, що я українка, що я можу ще зробити багато. І в мене в планах грандіозне настільки багато своїх таких, знаєте, втілень, настільки хочу багато зробити для кожної людини, або для кожного села, для кожної, бодай, сім'ї. А це, якщо всі разом захочуть це зробити, і це можливо зробити, тоді ми будемо щасливі від того, що живемо у такій гарній, красивій нашій Україні. І вона дійсно сама найближча для нас, для кожного. Вона є рідна, тому що ми є рідні в ній, ми є українці. А українці – це патріоти, вони вже народжуються патріотами, бо вони є українці. І ота та колиска українська, вона нас народжує і повинна робити нас справжніми людьми.